Однією з перших до Сумського художнього музею надійшла робота Аполінарія Васнєцова «Осіннє листя». Художник ще з юних років мріяв створити серію картин «Пори року» і виконав 4 полотна – «Весна», «Літо», «Осінь», «Зима». Романтик в душі Васнєцов тонко відчував і вмів передати красу та велич рідної землі. Полотно «Осіннє листя» наповнено живим трепетом природи, подихом вітру. Соковитий колір яскравої палітри підсвіченого сонцем кленового листя поєднується з ніжними просторами лугів і селом на горизонті. В картині простежуються ідеї символізму – порожня самотня лава, синичка, як вісник зими, хоч і барвисте, але в'янення природи. Твір написано вільними, широкими мазками, з почуттям простору. Картина «Осіннє листя» захоплює мальовничістю, вільною, досконалою манерою письма. Майстер зміг створити відчуття безпосередньої присутності глядача.